Ну, це наші всі, можливо, ваще хтось підійде протягом 5 хвилин, можливо, ще журналісти в якому вижиді. Працівників Генпрокуратури було ілюстровано лише біля сотні свою ілюстраційну перевірку. Так ведені Віктором Хокіном на посаді заступника генерального прокурора проти колесних країв, те, що тривало за часів диктатури та заходів, котрі подавались, не були оформлені належним чином, тому зараз були представниками попереднього. І зараз ми є свідками того, як звідувати опозиціонерів, наприклад, ти покарання. Ми зараз, на жаль, не бачимо підстав сказати, що зміни відбуваються. Зволікання з висуненням підозри соратникам Януковича. Наголошуємо. Про те, за що стояв Майдан. В першу чергу хочемо... Відбувається фабрикація матеріалів, що пов'язані з кримінальні провадження були дійсно розслідувані. Ним ігнорувалися ті слідчі дії. Ми хочемо напомнити о том, що чаша терпіння народу вже майже повна, ще чуть-чуть, і це терпіння народу опять розльється, і ця волна може накрити і Генеральну прокуратуру. Тому ми хочемо призвати Генерального прокурора виконувати ті обіцяння, виконувати требування, за які стояв Майдан, і виконувати, розкрити ті діла, які не були розкриті, і послідовательно боротися з преступністю в Україні. К сожалению, у нас есть доказательства, что Шокин, будучи в должности заместителя генпрокурора вместе с другим, да теперь заместителем генпрокурора Каськом, они были непосредственными кураторами дела Облязова, они форсировали экстрадицию Облязова в Украину, поэтому мы также хотим напомнить о недопустимости сотрудничества с недемократическими режимами, и поэтому мы хотим напомнить, что это дело, это очень портит имидж Украины на международном уровне, и этот экстрадиционный запрос нужно пересмотреть и отменить.